Чи не почив Олега Ляшка? Через збройні сили, через тиск. Тому ми їх ніколи не підтримували. Це послідовна позиція нашої команди. Ми не підтримуємо мінські домовленості, ми проти їх легалізації. Ніхто не має права ззовні нав'язувати нам конституцію, територіальний устрій, особливий статус для Донбасу чи право для обрання терористів. Тому ми цього не підтримуємо. У законопроєкті великий так званий законопроєкт про реінтеграцію, внесений президентом, в частині першій статті 7 законопроєкту посилання на мінські домовленості. Це фактично їхня легалізація. Ми категорично проти цього заперечуємо. І вчора за результатами наради і консультацій, які відбулись голови парламенту, і до цього ми прийняли рішення, що посилання на мінські домовленості буде вилучено. Тобто ми проти легалізації мінських домовленостей, імплементації їх в тіло вітчизняного законодавства. Якщо ця норма вилучається, в принципі, законопроект може бути підтриманий в першому читанні, наголошую, читанні, і з суттєвими допрацюваннями до наступного читання. Наприклад, там дається право президенту одноосібно приймати рішення про використання військ. Ми з повагою ставимося до президента Верховного Головнокомандувача, але Конституція говорить, що дозвіл на використання військ дає парламент, куди президент має звернутися, і парламент невідкладно приймає цей дозвіл. Цим законом змінюється процедура надання дозволу на використання військ. Ця норма не відповідає Конституції України. І таких прикладів можна навести ще багато, але вони можуть бути доопрацьовані до другого читання. Ключове зараз під час розгляду і прийняття в першому читанні великого цього так званого законопроекту про реінтеграцію Донбасу, про відновлення суверенітету України над Донбасом, треба вилучити посилання на мінські домовленості. Що стосується другого законопроекту, це маленький законопроект, яким продовжується термін дії закону про особливий статус Донбасу, окремих територій Донбасу, які окуповані, адже його термін дії закінчується 18 жовтня. Ми за нього голосувати не будемо категорично. Як до цього не голосували, ні в 14-му році, ні в 15-му році, так само не будемо голосувати зараз. Тому що це легалізація мінських домовленостей, це легалізація бойовиків. Усі ті, хто вбивали наших людей, завтра будуть прокурорами, суддями, ментами місцями, матимуть право здійснювати представницьку владу і мати особливий статус. Ми ніколи цього не підтримували. До речі, на відміну від наших колег з фракції Самопомочі, от вони вчора зірвали розгляд закону, про який вперше 2 роки вимагаємо від Порошенка внести закон, де Росію назвати агресором. Президент вносить цей закон, Самопоміч блокує. У мене питання, а чого ви блокуєте? Коли за особливий статус для Донбасу Самопоміч голосувала. І Сироїд, і Семенченко, і усі, хто блокував учора трибуну, крім свободівців, бо у них така ж позиція, як і в нас. Ми ніколи не підтримали мінські домовленості. Самопоміч 17 березня 2015 року голосувала за закон про особливий статус для Донбасу. Голосували за те, щоб терористи мали право обиратися у місцеві органи влади, бути прокурорами, суддями і виконувати іншу владу. Єдина фракція, яка голосувала проти, це була фракція Радикальної партії. Тепер, коли Порошенко вносить закон про те, щоб визнати Росію агресором, Самопоміч блокує цей закон. А за закон про особливий статус для Донбасу і легалізацію терористів Самопоміч у 2015 році голосувала. Хоча я закликав їх цього не робити, тому що це легалізація мінських домовленостей. На жаль, тоді вони не почули. Сьогодні дискредитують країну і передусім світом. От те, що вчора відбувалось в парламенті, Черчилль таких людей називав корисні ідіоти. Тобто це люди, або які не розуміють, що роблять, або свідомо це роблять. Тому що Росія вчора аплодувала, тому що відбувалося в українському парламенті, коли було зірвано розгляд закону, який визнає Росію агресором. Я вважаю, що це абсолютно неправильні дії, які шкодять національній безпеці. Крім того, Самопоміч хай би вибачилась перед людьми, перед українцями, за те, що у 2015 році голосувала за закон про особливий статус для Донбасу, де легалізовані мінські домовленості, проти яких вони сьогодні виступають. Ми ніколи не підтримали мінські домовленості. Ми вважаємо, що президент Порошенко, підписавши мінські домовленості, перевищив надані йому Конституції повноваження. Більше того, хто бачив ці мінські домовленості? Якщо президент Порошенко на них посилається, внесіть їх до парламенту, ознайомте депутатів з усіма домовленостями від вересня 15-го року, від вересня 14-го, від грудня 14-го, від лютого 15-го року. Було 3 мінських протоколів. Ніхто їх не бачив, всі про них говорили.
говорять, але ніхто їх не читав. Президент Порошенко їх приховує. І тут в Україні розказує одне, про що вони домовилися, за кордоном розказує про інше, а в реальності всіх обманюють. Я хочу, щоб українців не обманювали. Росія агресор, на рівні закону це має бути визнано, але ні про яку легалізацію мінських домовленостей мови не може бути, тому що це антиукраїнські домовленості, тому що ціною розколу України, її федералізації нам намагається легалізувати російську окупацію в Україні. Наша фракція завжди послідовно проти цього виступала і виступає. Ми не будемо підтримувати сьогодні законопроект, який продовжує термін дії закону про особливий статус для Донбасу. І ми звертаємося до колег, зокрема, із Самопомочі, із БПП колишніх. Отам учора я дивлюсь, Добродомов блокує, Чумак блокує, Найєм блокує. Подивіться результати голосування 17 березня 2015 року. Вони всі голосували за надання особливого статусу для Донбасу, за право терористів обиратися в депутати і бути владою. Замість того, щоб притягнути їх до відповідальності за вбивства, за злочини, за сепаратизм, за тероризм, вони голосують за те, щоб ті терористи путінські мали право обиратися в депутати. Неправильно. І головне, думають, що українці дурні, не пам'ятають, як вони голосували. Все добре пам'ятають, архіви не горять. Я вважаю, ні, ми не будемо. Перше, ми блокувати не будемо. Перше. Друге, ми наполягаємо на тому, щоб закони були розглянуті, той про особливий статус був відхилений. Другий закон про відновлення суверенітету України над Донбасом, за умови вилучення звідти посилання на мінські домовленості, в іншому нормальний і потрібний законопроект. Ключове, він визнає Росію агресором. Перший закон, який визнає Росію агресором. Ми маємо за нього проголосувати. Дивно буде, коли в парламенті закон, який визнає Росію агресором, не буде підтриманий. Дякую. Дякую.